Колеги, що нам пропонують? Нам пропонують нібито під ліберальними гаслами якісь такі абсолютно сюрреалістичні речі. У нас сьогодні, на жаль, в країні ніякого ринку немає. У нас є 95... Можна я... Вам є замора... Тараса, можна я закінчу? Так, можна, але ринок є. У нас є 95% зубожілих людей. Зубожілих, які просто думають про те, де їм придбати хліб, щоб нормально поїсти. Є 2%, такий є двоюрідний брат пана Мушака. Дуже заможні люди, шалено багаті, які уже лівими оборудками отримали сотні тисяч гектарів землі собі. І які хочуть, і отримали, як він каже, за один айфон це все. И они далее просто хотят это легализовать. Действительно, вот не получится ли повторение истории 90-х годов? Помните, когда всем нам выдали приватизационные ваучеры? Помните этих гастролеров, которые ездили по всем селам и районам и скупали за 2 копейки эти ваучеры? Но что нужно делать? Нам вспоминают европейский опыт. Так у нас, шановні, у нас в Украине 40 тысяч фермеров. У сусідній Польщі 2 мільйони фермерів. Замість того, щоб створити державну програму підтримки малого фермерства сьогодні... Ну, хорошо, а вдруг відмінять мораторій, у нас фермерство розцвіте. Дати їм дешевше. За рахунок чого? У нас що є? Дешеві... У нас що є? Дешеві кредити? Ні, у нас що є? Державна підтримка фермерства? Немає. У нас є навпаки спроби за один айфон придбати сотні гектарів землі у цих бідних людей.